Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 158 окупантів, одну бойову броньовану машину, одну артилерійську систему, 2 мінометних розрахунки, 3 пункти управління, 4 сховища з боєприпасами, 4 одиниці спеціальної техніки, 3 одиниці автомобільної техніки, 1 систему ППО, 1 плавзасіб, 113 БПЛА типу «Квадро» та 2 ППЛА тактичного рівня. За тиждень в інтересах РФ прохід Кичинь-Калською протокою здійснили. До Чорного моря 86 суден, з них 16 продовжили рух напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 124 судна, з них 21 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони життя на морі «Солас», вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом вже на сьогодні, на 10-ту ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 5 ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до 4 ракет. В Азовському морі знаходиться 1 ворожий корабель. В Середземному морі 8 ворожих кораблів, серед яких 2 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до 24 ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!